Привіт, друзі! В цьому відео я хочу поговорити про послуги перекладача, а також про комунікацію під час медичних візитів. Уявіть, вам погано, ви переймаєтеся, у вас є розмовна англійська, але можливо вам ще не настільки комфортно говорити про медичну термінологію. В цьому випадку вам допоможуть послуги перекладача. У Новій Шотландії, як і у всій Канаді, послуги перекладача покриваються у всіх державних установах, відповідно у лікарнях, а також у легальних установах, тобто, наприклад, судах. Є деякі приватні медичні лікарні, які, на жаль, не надають перекладачів, але більшість послуг, які покриваються карткою МСА, також мають доступ до безкоштовного перекладача для пацієнтів. Зокрема, в державних закладах Нової Шотландії доступні перекладачі багатьох мов, включаючи мову жестів. Ми ж сьогодні зосередимося на перекладацьких сервісах українською мовою. Переклад зазвичай доступний в трьох різних форматах. Очний переклад, тобто вживу, коли людина приходить до вас на прийом і повністю присутня на ньому. За легальними зобов'язаннями перекладач повинен присутній з вами тільки якщо медичний працівник присутній. Далі у нас іде відеопереклад, зазвичай через iPad або комп'ютер. Корисний, коли важливі міміка та невербальні сигнали, але менш зручно, ніж перекладач вживу. Телефонний переклад – швидкий варіант і зазвичай доступний досить швидко і безпроблемно. Що важливо, вам не потрібно обирати технологію, тобто персонал в моменті і в даній ситуації підбере перекладача, який найбільше підходитиме під дану ситуацію. Дуже часто під час якихось хірургічних втручань або, наприклад, фізіотерапії перекладач буде присутній вживу, що є набагато простіше, тому що він бачить пряму вербальну і невербальну мову і може вам підказати, як діяти в тій чи іншій ситуації. Важливо пам'ятати, що перекладач – це просто місток між пацієнтом і між медичним працівником. Відповідно, перекладач не може вам додатково пояснювати якусь інформацію або пояснювати ті речі, про які не згадав медичний працівник. Також перекладач повинен вести свій переклад від першої особи. Тобто, якщо лікар говорить «я вам прописав цей препарат», перекладач повинен так і перекладати «I prescribed you this medication». Відповідно, коли йдеться мова в медичному кабінеті з лікарем чи з медсестрою, дуже важливо, що ви спілкуєтеся з лікарем, а не з перекладачем. Перекладач – це просто допоміжна особа. Дуже часто перекладачі не знають нічого, ні про вашу медичну історію, ні коли ви народились, ні звідки ви, ні чи коли у вас наступний прийом у лікаря. Тобто зазвичай це просто особа, яка присутня під час вашого прийому і виконує функцію передачі інформації, не більше. Дуже часто відеоприйоми можуть бути організовані, коли ви знаходитеся з лікарем вживу, і перекладач просто підключається по відео, бо, наприклад, лікарня знаходиться далеко від міста. І перекладач недоступні вашій локації. Телефонний переклад може означати те, що ви можете на лінії бути і з перекладачем, і з лікарем. Відповідно, у вас буде дві різні особи, які знаходяться в різних місцях. Очний переклад, звісно ж, найкращий. Він найпростіший і для перекладача, і для лікаря, і для пацієнта, оскільки не може відбуватися жодної міскомунікації. Але дуже важливо пам'ятати про те, що зазвичай прийоми з перекладачем можуть займати набагато більше часу. Відповідно, готуватися до таких прийомів дуже-дуже важливо. Намагайтеся записати ваші головні проблеми одним реченням. Якщо у вас є якась документація, яку ви хочете показати лікарю, але вона доступна тільки українською мовою, я раджу наперед передавати це перекладачу, щоб вона чи він мали час переглянути цю документацію перед тим, як озвучувати її медичному працівнику. Обов'язково складіть список ліків: рецептурні, безрецептурні, добавки або вітаміни. Переконайтеся, що ви маєте назву активної речовини, а не назву комерційного препарату, адже в Канаді ця назва може відрізнятися. І перекладачі дуже часто можуть не знати цих назв, тому дуже важливо, що ця інформація у вас вже виписана. Тому що, нагадую, перекладач – це людина, яка просто передає інформацію. Ці люди зазвичай не мають ніякого досвіду в медицині, не знають, які препарати як діють, а також інколи як ці активні речовини будуть перекладатися на англійську мову. Тож це може зняти час для них передивитися цю інформацію і підготуватися до цього прийому і перекладу. Переклад зазвичай відбувається послідовно. Відповідно, ви говорите кілька речень і перекладач повторює їх англійською мовою медичному працівнику. Намагайтеся говорити короткими реченнями. Бажано одне речення за раз, адже так набагато простіше перекладати і легше запам'ятовувати інформацію, якою ви ділитеся. Якщо ви чогось не зрозуміли чи ви не впевнені, завжди перепитуйтесь. Щоб переконатися, що я правильно зрозуміла, я повторю план своїми словами. Це дуже допомагає. Коли ви повторюєте по поличкам, як ви зрозуміли цю інформацію, перекладач якби швиденько перекладає цю інформацію медичному працівнику, і медичний працівник може підтвердити, чи ви правильно зрозуміли план наступних дій. Дуже важливо, перекладач
перекладач доступний в клініках невідкладної допомоги, в інших відділеннях Nova Scotia Health Authority, тобто державних лікарнях, і також IWK, тобто клініку, яка в основному займається дітьми та жінками. Навіть лінія, про яку ми говорили з вами в першому модулі 811, може допомогти людям, які не спілкуються англійською мовою вільно, через сторонній переклад багатьма мовами. Тому не соромтеся, завжди питайте, чи перекладач доступний. Дуже часто, навіть якщо лікарня не є частиною Nova Scotia Health, але її послуги покриваються вашою Health-карткою, такі лікарні і клініки все ще можуть замовити перекладача для вас та ваших рідних. І коли ми говоримо з вами за рідних, я хочу підкреслити, наскільки це важливо інколи мати професійного перекладача, а не просити вашого родича допомогти з перекладом. Для рідних медична термінологія може бути складна, а ситуація, в якій ви перебуваєте, стресом. Дуже важливо зазначити, хоч перекладачі дуже часто не мають досвіду в медичній системі, тобто у них немає додаткових медичних знань, вони зобов'язані володіти медичною термінологією. Також це набагато простіше для вашої приватності і конфіденційності. Навіть якщо в Канаді ви не спілкуєтеся англійською мовою, але ви не хочете розголошувати певну інформацію вашим родичам, ви не зобов'язані цього робити. Ви все ще можете залишатися незалежними та самодостатніми. Дуже важливо, кожна клініка має окрему медичну карту для вас. Відповідно, навіть якщо ви приходите в ту саму лікарню, але ви на іншому поверсі, в іншому відділенні, навіть якщо ви користувалися перекладачем минулого тижня в відділенні реабілітаційної підтримки, цього тижня на прийомі дієтолога вони вже будуть не знати, що вам необхідний перекладач. Тому обов'язково на виході з кожного прийому, кожного разу, якщо вас сімейний лікар кудись направляє, попереджайте про те, що вам необхіден перекладач, щоб цю інформацію вписали в вашу медичну карту. Також, якщо ви відчуваєте, що вам некомфортно мати перекладача жінку чи чоловіка по тій чи іншій причині, ви також можете попросити, щоб перекладач був тої статі, з якою ви комфортніше себе почуваєте. Ми поговоримо трошки більше про конфіденційність та приватність в наступному відео, але хочу вас переконати, що перекладачі мають ті ж самі зобов'язання, що й медичні працівники, про нерозголошення. Відповідно, ваша медична інформація зберігається в безпеці і ніхто не має права її поширювати. У довідничку ви знайдете декілька корисних таблиць, де можна для зручності виписати свої препарати, коли ви їх приймаєте, а також симптоми і як їх описати. Я сподіваюся, що ця інформація буде корисною. А ми з вами побачимося в наступному відео. Па-па!